Фестиваль Радха-Ятра у Кривому Розі «Велика колісниця» на чолі з ведичними божествами проїхалась містом. Свято там проходить уже вдруге, а от в Індії воно щороку збирає мільйони людей. На фестивалі з нашою Тетяною Поляковою поділилась секретом щастя. Її сюжет далі. Дамбі Харідас, він же Володимир, закінчує останні приготування. Під час ходи він буде підносити Богу пуджу, а саме вогонь, воду, чисту тканину та квітку. Все це на вівтарі, який є головним елементом колісниці. Він має включати в себе основні елементи. Тобто це божества і парампара. Парампара – це мається в виду цепь духовних учителів, по которому знання від Господа передається без іскажень. Один з організаторів фестивалю ведичної культури каже, з цієї колісниці об'їздили мало не всю Україну. Через кожні 2-3 дні вони у новому місті. На батьківщині свята Радха-Ятра в Індії, в місті Пурі, фестиваль збирає мільйони вірян. Добре сприймають його і у Кривому Розі. Дуже багато помінялося сознання людей, і люди стали більш відкриті, і дуже тепло нас зустрічають, і це дуже приємно. Це Радха-Ятра. Участь у цьому дійстві, за словами організаторів, очищує серце та дарує істинне щастя кожному. Везуть колісницю люди, у всіх на обличчях посмішки. Для криворізців таке свято нове та цікаве. Прийшли, тому що просто розвіж дітей, щоб вони дуже з якоюсь культурою нове познайомилися. Веселий день. Конфети безплатні кидають. Це хороше времяпровождення з дітьми. Підсолоджують життя криворізців на фестивалі традиційними індійськими солодощами. Це халава, її рецепт тримають в таємниці, а роздають смакоту безкоштовно. Просто тут дуже багато задавали люди питання, ви що ви зробили? Ми їм сказали, ви спробуйте, угадайте, отримайте другий стакан. У нас в Україні такого ще не пробували. Дуже сит. Дуже вкусно, це ексклюзивно. З Рівного на фестиваль приїхав Вамана Дас. З деталями ділиться таємницею щастя. Справжнє щастя, воно знаходиться на духовному рівні. І людина може бути тільки щаслива тоді, коли вона знайде джерело щастя в собі. Закінчився фестиваль концертом. Марина вже 7 років займається індійськими танцями. Стиль – Одіссі. В індійських танцях кожне движення, оно обозначає якесь дійство. Кіляка, два мізинчика, дуже розпространений жест, і він означає любов. Тетяна Полякова, Віктор Степанов. Деталі.